Щасливого Різдва! Щасливого Різдва! Щасливого Нового року! Від дня народження Христа! До дня народження Христа! Хай буде доля вам ні в року! Тож радуйся, земле опишню, вновь! Бувайте щасливі, бувайте здорові! Пустіть до хати, будемо щедрувати ме. Пустіть, бо дуже коза змерзла. Витягайте хліб та сало, бо нас прийшло чимало. Ого-го, коза, ого-го, сіра я, ого, біла я. Ой, розходися, розвеселися по цьому дому, по веселому. Де
Батько заходить, ой, розходиться, розвеселися по сьому дому, по веселому. Я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю, зі святом вас вітаю. Ой, ме. Що ж це з нашою козою? Треба подивитися, чи вона дише, чи хвостиком колише. Не дише. І хвостиком не колише. То може не гриб? Пташений? Та ні. Свинячий? Та ні, козлячий. То тепер потрібно оголошувати карантин і відміняти всі святкові заходи. Та ні, а як же щедрування? Що ж будемо робити? Треба швидко лікаря викликати. А може його до козлика пустимо? Дивіться, ужила! Ні, мабуть, здалося. Ех, шкода кози. Добра була коза. Ціле відро молока давав. Хоч і смердячо. Може, серед вас є лікар? Є! Я і доктор, і лікар, і аптекар. Кров виливаю і заливаю. Всі хвороби забираю. Що у вас трапилось? Коза хвостиком не колише і не дише. Зараз ми подивимось. Зараз. Ну, видно, ще не доїна. Роги на місці. Ну, все поки з нею добре. Зараз подивися, які я ліки маю. Що зробіть? Є ліки і для вас. Від кашлю, пурген. Потрібно може? Та нашу козу лікуйте. Чекаємо. Ой. Бачу, а вас бачу, горло хворе. Може вам від горла... Лікарю, коза, наша коза! Бачу, вам теж потрібна велика допомога. Вас, певно, турбує велика біль. Є особливі таблетки для вас. Від голови. Віагра називаються. Дуже допомагають. Я вам навіть і задурно дам. Дякую. Дякую. Ой, господарю, а вам то взагалі ще кращих лік нема. До їжі по 100... Та ні, по 200 грам. До їди. І воно вам буде допомагати. Та ви лік! Козу лікуйте. Зараз. Ну що там лікарю? Не допомагає? Та ні, та певне вже на шашлик треба. Та як за шашлик? Ну то ж наша коза! Який шашлик? Ну добре. Ну є ще один метод, але господарю ви маєте допомогти. А він точно допоможе? Будемо знати зараз. Треба будемо продавати копито. Підносить його. Катя, мені самому страшно. Ух! Давай другу. Ужила наша кізонька! Дякуємо, студенти хорового, студенти Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької, надзвичайно талановиті студенти. Так, вам ще всім в театральний. Почнемо з того, ну, дуже смішно. Дякую за от такі від голови препарати Віагра. Дуже в нагоді. Можемо ще покалядувати. Зможемо? Давайте. Щедрих, щедривочка, прилетіла ласівочка, стала собі щебетати, господаря велике, щири вели, господаря, дивися на мужа. Дамовочки покотилися, яблічки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Покотилися, яблічки народились, тебе товар весь.
хороший, будеш на ти, мій хороший. Тебе табор весь хороший, будеш на ти, мій хороший. Тебе жінка, чому жінка брова? Хоч не вишій, тому лома в тебе жінка чорна брова. Щедрий, щедрий, щедрий бочка прилетіла. Сьогодні, знаєте, дуже велике свято та катання Святого Василя, тому треба колядувати ще, і ми будемо вам допомагати. Що будемо далі співати і разом колядувати? Та вони собі вже знають, вони собі там, от вже так. От. А нам цікаво зараз, що буде наступне. Нова радість стала, яка не засіяла над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з дивом оплотився, як чоловік з пеленами. Але дві то не пасує, треба ще й третю. Це буде така завершальна у нас колядка. Бог предвічний народився, прийшов нес із небес, щоб спасти людський весь і утішився. Прийшов нес із небес, щоб спасти людський весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, і Пан наш для всіх нас нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому покрін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо. То є, розумієте, то є та
таланти Тернопільщини, то й українські таланти. Я переконана, що всі наші телеглядачі по той бік екрану також з ними колядували. Так, ну запрошую вас у всі райони нашого обласного центру. Так, є таке файне село Чернихівці з Березького району, звідки я родом, там все чекають. От. Дякуємо вам дуже, дякуємо вам за коляду. Ми продовжуємо ефір «Файного ранку» і до вашої уваги сюжет нашої колеги Наталії Лазуки про старі будинки Тернопільщини. Дивимось.